Ми зараз знаходимося? Так, ми зараз знаходимося в центрі волонтерської підтримки міста Яготин. Господині Оля Миколаївна, Євдокія Ковівна. Це ті жіночки чудові, які допомагають вже на протязі дуже великого часу, мабуть, більше року нашим бійцям. Причому допомагають всім, і яготинцям, і боярчанам, і з Київщини, і з Маріуполя, і з Донецька. У них настільки серця великі, що якби вони могли, вони, мабуть, обігріли не тільки всю Україну, а, мабуть, весь світ. Ми їм дуже-дуже щиро дякуємо за те, що є такі люди на цій землі, на нашій православній Київщині. Але тут нас багато волонтерів. Багато, бо ми зараз... Вас увидя нас, господині. Нас багато волонтерів тут. Тут додому тільки вже прийшла Надія Филипівна, з нами теж. Ближче. Дуже багато в нас допомагають готувати їжу і все сортувати, перебирати ту картопельку, яка проростає, бо вже тепло настає. І все нам допомагають робити, чистоту і порядок отримуватися, все. Я отримала задоволення, як ви ділили... Добровільно ви дала ковбаси. А це ви теж... Ну, не все ж по вмістимості, я так розумію? Ні, все треба забрати. А, все. Тоді... Оцю доріжку все треба забрати. Так, що це? Помідори, буряк марнований. Це воно буде все ставати один. Воно не важке це? А, Валерій сразу? Звісно. Це ми вантажимо картоплю. Ми довантажуємо машину картоплею, тому що наші бійці просять картоплю. Це я. Не в тому форматі десь виложить. Я знаєш, свідок я би. Осторожно. Що сказати? Ну що сказати? Що сказати? Для наших хлопців все зроблено. Цукерки, варення, дитячі роботи. Яготинський район, центр волонтерської допомоги. І телефони. Вже й телефони вказують. Ну, Олександр Олександрович, рекламуємо вашу продукцію. Давайте ще. Олександр Олександрович, там у нас хто? Фіренко, директор маслозаводу. О, яготинська продукція, яготинське молоко знає вся Україна. Олександру Олександровичу Сіреньке, велике дякуємо за надану допомогу. І давайте, ще, ми не проти, ми беремо все. Ще раз дякуємо. Я не знаю, скільки тобі так багато. Київщина, внутрі м'ясо, є сруч. Це Бакуновського передача, її можна теж покидати. А, її можна подальше. Да, її можна подальше. На блокпост. Це значить, що тут є домашня колбаса, котлетки, біточки, що вони ще роблять? Зрази, пиріжки печуть. Оце все так от дали і все. Коли ти їдеш туди до цього проїзду, по лівій стороні у тебе як тепличний комбінат і огорожений бетонним забором, так? Так, от є в кінці цього забору дуже є ґрунтова дорога. Ну просто якщо буде дощ, і там по ґрунтовій дорозі може йти те саме. Не знаю, я там давно не їздив. Пам'ятаєте, років 10 назад поставили ці масажори, ці
пилишками, що одягаєш цю ленточку, стаєш і воно ж тоді там. Ж гарно посекли, басейн, туди, сюди. Я говорю, дівчатки, що ж в мене багато цих людей? Бачиш, туди-сюди. І я ж на це відру послухаю, але ж бігаю. Вечором вже приїдуть. А, так ви на пару днів. Ну, як ви будете нас зустрічати? Іва, падає! Улибасите, усімають. Що хочете передати? А Київщина не приїжджала тільки що? Десь забудуть. Вони ж там дошли. Щоб вони приїхали, вони забрали, що ми не будили по ній. А твоє все. Нарожана, Іва, когда дав добро. Наші діти. Так як там треба задумати? Здрасте, а де тобі відповідь? А де ваш? Новоайдарський район військовий комісаріат. Що, поговорити? Так. Спасибо. Сказала, що вийшов з світлі. Сказали 6. Багато було. 6. А кошку треба доставати. Володарський люксус менший, менший. Це не дивіться, це не на дитячі будинки. Раз. Два. А, поняв, зараз будемо дивитися. Чотири. Я поняв тебе, дякую. Яка різниця? Це України чи не України? Все, я ще достану. Так, хто в нас ще не окольцьований? Я йду до вас. Хто не окольцьований, я йду до вас. Давайте. Ручку, я ж не просто серце кажу, а ручку. Ні, ну так почекайте. Всі кольцують, ніхто нічого не кажуть. Пацани, а у вас все прилетя. Руку. Ну, а що ви мені? Мені руки. А ви свою ленточку. Ось у мої ленточки. А моя собі. О, моя собі. Вже рік майже. Вже скоро на дембель підемо. Ви з Києва, так? Да, з Києва. Ми його позивний. Куба. А там, чуй, Оля, подивися, там немає рюкзака. Скоро на ротацію. У нас частина батальйону йде на ротацію, частина хлопців вже йде. Пошли, там голова буде зайвити. Там голова буде зайвити. До сім'ї, до своїх сімей, до дітей, до дружин. Частину свого боргу державі взяли. Може ще прийдеться, тому завжди готові. Кубрики на 5 чоловік, плюс-мінус. Тобто условия жирні нормальні, знімаємо. Ви маєте спальні мішки, у вас достатньо спальні все мішки? Все є, і каремати, і мішки. У вас тепло, Андрю? Обогрів, конвектора в кожній кімнаті. Отлично. Але треба підкреслити, що такі умови зробили собі самі? Ні, фактично не самі, але ну, напополам. Кроваті – це державні, ну а все остальне – волонтери. Волонтери, звичайно. Прошу, жінка. Знаєте, що я хочу вам сказати? На 99% армію, особливо добровольчі батальйони, утримують волонтери. Що у нас тут ще? Це у нас наш друг АГС, я вам його показувати не буду. Крісло стоматолога для просмотру телевізора. Спонсор.
Мясникове телевидение, сами привезли тарелку, сами установили. Вот, регулярно смотрим все партии товарища Киселева. Ну, заряжаемся негативной энергией. Ну молодцы, но все равно спутниковое телевидение. Холодильник, микроволновка, то бишь все условия нормальные для проживания. Так отлично. А харчуєтесь ви де? В їдальні, спільна їдальня, да, їм віддаємо всі продукти, вони переробляють і два ну, рази на день. Ну нормально. Абсолютно, нормально, два рази на день, сніданок. І а чому два рази на день? А школа. А, тому що школа. Тобто, я так зрозуміла, у вас нема вечері. Вечерю ми самі тут готуємо, по місці. Зрозуміло, те, що є. Так, да, із того, що є. От. Є сало в'єтнамських свиней. Так. Сало – це постійний атрибут усіх батальйонів. Сало, мед, варення. Вон, да. Керосинка чи як, вона газовий балончик, тут штатів вішається, на нього казанок і нормально 15 літрів борщу або супа, або ще чогось. Гаряча їжа. Гаряча їжа. Хтось один готує чи по черзі? Ну, хто, в кого хист є, в кого є бажання, той готує. Хто вміє, не кожен же, що вміє. Да. Ну, так от десь я вам хочу сказати, що вони в батальйонах не розділяють свої зобов'язки. Ну, наприклад, тут я сплю. Умієш, значить все, значить готуєш. Я вам хочу сказати, у вас чудові умови. На противагу тих, які я бачила в інших батальйонах, хто вас словами? Це у нас кабінет окуліста. Коли він 25-й спав на підлозі, коли ще країли, що підвалі. І тепло зима. Ну, конвектор стоїть, так що хіба що це грибок, я від кашлю не можу вже місяць позбавитися, кашлю. В командировку Харкова виїжджав, виїхав і зразу кашель пропав. Тільки повернувся, ніч переночував і знову почав кашлю. Ну, вже ніхто нічим управляти не буде, вже додому. От. А це моя любима дівчинка, я не знаю, хто вона така, звуть її Ліля, 4 рочки, з міста Києва. Он прислала ведмедика, якогось птенчика і лисичку. Я от зранку встаю, бачу цього ведмедика і клас. От. А оце побажання, це взагалі клас. Бажаю щастя, здоров'я, перемоги і всього. Чого всього, невідомо, але всього бажає дитина. Вони стояли на селі Луганське у школі, то же саме в школі. І от я стою, підходить боєць і каже до шахтовара, дай 2 стакани води. А той говорить, для чого тобі? Він говорить, я вже більше не можу, дай мені голову. А волосся дуже ну, коротке в нього. Він, нічого собі, говорить, 2 стакани води, та я 2 стаканами води роту напою, ні, не дам. Так він говорить, я не можу просто, що... а я стою так, шуття, кажу до нього, ну що таке 2 стакани води, хіба ви можете на його голову помити? А він каже, да я 2 стаканами весь обкупаюся, ну їх немає. Вони беруть вологі салфетки, серветки, оце єдине їхнє спасіння. Це лічна особиста гігієна, це миття рук, це умивання, це миття голови і все остальне. Я це знаю. У них, це у них питної води просто катастрофічно не хватало. Просто. А та вода, якщо десь якась джерельна, там осадок був як на палець ржавчини. Її пить було неможливо. Звичайно, можете собі уявити зуби хлопців. Зуби сипляться, так. Да. Перший кандидат стоматологічну клініку. Андрюха, ми рішили всі проблеми. Ви тільки приходьте. Значить, ми вирішили проблему. Через 2 тижні буду. Вирішили проблему центральної районної лікарні реабілітації всіх військових, якщо треба. Тобто ВІП-палати зорганізували, там будуть наші хлопці проходити реабілітацію. Тобто треба масаж, треба ЛФК, ранений, там психологічна буде підготовити там. Точно так же я була головного лікаря нашої районної стоматологічної поліклініки, які без проблем будуть лікувати і протезувати хлопцям зуби. Так що ваша проблема, ваше здоров'я, повірте мені, ми не тільки до вас приїжджаємо сюди, ми боремося і там. Ми боремося, щоб ви отримали землю, ми боремося, щоб у вас було єдине вікно, куди ви можете звернутися з усіма своїми проблемами і отримати правову, так сказати, правову відповідь, якщо вам треба. Ми і там за вас. Ми не забуваємо ні за ваші сім'ї, ні за ваших діток, ні за кого. Так що, хлопці, ви не думайте. І якщо у когось, інколи я приїжджаю в батальйони, і мені говорять, ой, Степана, там на великій землі говорять, що про нас вже забули. Хай у вас в голову навіть мільйонна сотня думки така не заходить, що ми про вас забули. Ми ніколи про вас не забували, ніколи. Так, да, люди є різні, я з вами згодна. Одні, які забувають, що це, привикають, що це війна, так наче й треба. Но костяк
отакі, як ми, отакі ніколи не забудуть. Я рік їжджу, вони скільки їздять, Яготин скільки допомагає, що ви собі не уявляєте. Ми тільки їдемо, кожних 10 днів наша машина на 80% загружена Яготином, як ніхто вони зорганізовані. І ми не ділимо вас, що ви Боярка, чи Київ, чи Яготин, чи хтось інший. Ми приїжджаємо туди, де люди потребують допомоги. Незалежно від того, хто. Дякуємо, дівчата. Так що я не піарюсь, я вам кажу, ложу руку на серце. Як колишній волонтер, я вас чудово розумію, ну, я вас люблю і... Ми вам це говоримо, клянусь вам чистої совісті від душі. І я думаю, що я висловлюю думку з цих волонтерів. Ще коли був волонтером, це скільки? Там місяці два назад. Поставили байлера, стиралку. Своїми руками, до речі, за свої кошти. Так, за свої кошти. Душову кабіну, так що хлопці... мають змогу і помитися, і душ прийняти, і по-людськи в туалет сходити, що, до речі, немаловажно. Особливо в таких умовах. Особливо в таких умовах, так. Да. Так що з гігієною у нас все в порядку, то вже потім воєнком робив інтер'єр, скажімо так, прикрашав. Нормально, дядько. О, так що у нас всі... постірані всі, миті всі, чисті. От. З гігієною, слава Богу, проблем немає. Любімая, привіт! Где наші? Ну, все равно. Сусідкою я бачу, тому що чекати. Всіх ямах. Ну що, ми звітуємося фотографіями перед цими людьми. Ой, не бери багато, не дай Бог, щоб не впало. Класно? Ні, краще все в одній банці. Ні, ну в принципі ні. Буває таке, що читають, так? Я тут неправильно, я тут вчусь. Заберіть мене сюди, не будь. Іди на вагі. Моє допомога, один пакет. Можна я тут? Так, спасибо. Ой, а я хотіла... Ой, і я хотіла. Мені теж це треба. Я хочу, це потрібно. Так ставайте отак, щоб ви були біля цього. Потрафуйте. Це наша Леночка. Сама краща жіночка в Нову Айдарі. Дуже приємно. Дуже. Спасибо вам велике. І всім, хто для нас збирає. Можете я зараз записати? Покажи там календар. А скажіть, ви тут скільки ви знаходитесь? Я знаходжуся тут від осені. Як настрій? Добрий. Не заморилися? Ні. Не
не заморилася. Настрій добрий, колектив хороший. Все добре. Чого очікуєте? Перемоги. Перемоги. Тільки перемоги. А чим ви займаєтеся тут? Зараз на посту знаходжусь. На складі продуктовому. На столові допомагаю, нарядах. Хотіла б передати спасіба велике людям, які займаються волонтерством, які нам допомагають, люди, які не стоять осторонь від нас. Всім спасіба, ми всіх любимо. Та свої. Нісан. А що це? Нісан? 13. Дітро. Дивіться, які гарні. Тримай. Ген. Ну і що? Молодець! Та ви що? Знаєте, як зараз тяжко піднімати волонтерський рік? Да. Тим більше бабуля, вона вже що ці труси перешила. Так, Лен. Лену я маю обов'язково. Бабусі, привіт! А я вас зараз... Підіжіть, у мене ж тут ще є запит. Так, я говорити не вмію. А хто не буде сказати спасіба? Спасіба, ще спасіба. Чекайте. Бабусі, великий привіт, знову Айдар. Спасіба. Хай ще шиє, правда же? Шиє, так. Да. Зараз літо йде, вам це буде дуже-дуже до речі. Хоча ми її не бачимо, ми її любимо. Спасіба. Дякую, дякую за підтримку. За підтримку. Дуже дякую. Дякую вам. Дякую вам, дякую. Спасіба. Во! Бабі прокручу, напишу на это вот, скажу, хай слухає. Отлично, спасибо. Чим годують наших хлопців, захисників? Ну, не стісняйся. Якби не сказала, ми постояли б і ждали. Вони мають хтось побачити. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю. Хтось побачити. Смачно. Дякую, смачно. За куточком написала все, що кому треба, щоб не просто. Просто сюди ми більше не приїдемо, вони уходять від цього. Микола Олексійович каже, що у нас, в принципі, два представителя бойки, а ми можемо, звісно, обходитися один. Я теж так думаю. Поняла, звичайно, не поняла, не поняла. Я теж так думаю.
Ну, как трохи погано прапор розписала, мало, ну хоч що-небудь розписала. Маємо те, що маємо. Да, нічого, маєм ми потім ще допишемо. Ну, я розкажу, оце називається тактичні рукавички. Да, ми знаємо. Оце називається обруса. Наталія Ніколаївна, відійдіть, оце будь ласка. Оце називається бронежилет. Як це одійдіть? Наталія Ніколаївна, відійдіть, будь ласка, я вас прошу. Я, один я... раз. Ні, відійдіть, будь ласка. Але один раз, потім... я ну давайте, тоді, а тоді без вас. Да. Я просто мене... Я ж так не так, стійте. У нас дома прекрасні чоловіки, але вже старі мені. Дівчонки, ми вас любимо. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Тримайтеся. Все, покажіть свою штуковину. Любима жінка батальйону. Бачите, хто думав, да? Що носки так зблизять. Так, хто думав, що ви знайдете одне одну, через скільки часу, дякуючи до спанку. Все. Ми вас готові ждемо живими, і все буде хорошо. Все, моя дитина. Тут слабі жінки не бувають, тут тільки сильні. Отакі, як ми, кулі паляють, ми падаємо на землю в бронежилетах і в касках, піднімаємося, втрушуємося і їдемо. Спасибо вам, армія без жінок не буде. До свидання, спасибо. Спасибо вам. Щасливо. Ти представляєш, якщо він їхав по цій дорозі по ямам, ми могли б з ним поругатися і навіть не здоровитися на пару років, понимаєш? Де діло, я їду по цій ямам і мене зжимається всередині все повністю. Хто дзвонив? Зьозьман малий? Зьозьман малий, так. Пусті, діток запечатляємо, обов'язково. Так, максимально швидко. А тут воно рядом, слава тобі, Господи. Це розрозуміти, щоб діток... Вже ж третій час. Так вони теж тут базуються з вояками разом, так? Та це діти-біженці, чи що це, скажи мені, Степан? Туда нам, так? Да? Я підозрюю. Дитячий інтернат, дітки до 7 років. Ого, навіть до 7 років, чорт. По-моєму, за стояння в ній постановлення. Олена Васильівна. Це пусті, це я говорю. А? Сюди? Сюди? Або ти так подивився. Не сміяйтесь. Так. Ти не представляєш. Тут є речі, тут є продукти, є пасочки, тут є краще. Ми слідуючий раз це визнали для між дорослих. Сказали, що тут є до 7 років. А які в нас мужчини? Красавці! А які в нас дівчата? Це випускники наші. Це випускники наші. Це дуже дражня. Смотрите, я записала. Дівчинка краса. Може піти зовсім в час? Ми пробуємо приїжджати. Смотрите, це все треба відбирати. Це з Греції прислали. Дуже вкусне печенье. Це все буде лучше. Просто робити. Тут головить можна не стоп. Я дивлю, що не знаю. Вот прямо і наліво. Вот эта вот коробочка для маленьких дітей. Ви знаєте, нас немножко неправильно інформували. Нам сказали, що у вас дітки до 7 років. Поэтому у нас в основном маленькая. В следующий раз у нас много и для таких более взрослых. Но... Давай, Дарочка, школа-интернат санаторного цвета. Санаторная школа-интернат.
Дівчинки, з пасочками. Це дихальна система. Це Маню. Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо. Я не таку ж молоду. Сфотографуйте, будь ласка, мені на коні ребят. А ви хто будете? Заступник директора з виховної роботи. Почекайте, я піду після цього дитину. Олена Васильівна Борисенко. Давайте. Ти мужчина? Тримай. Так він мене тримає. Я хлопчика, давайте. Я ж фотографувала. Ну так що? Самая молодая. Ну, получается? Ну и все. Там у меня объем хороший на фотоаппарат. Так, мальчики. Ну, ребята, берите. Смотрите, там все подписано, все написано. Забивайте. А мне нужна мужская рабсила, Бог. Крапиво, давай, крапиво. Да, это нет, это нет. Это такой бардак. Давай. Оля Миколаевна. Класс, ничего, нормально. Давай. Не, ну если вы думаете, что вы только с Натальей Николаевной были, то не, не, я пойду. Тоже туда сейчас уплю. Нажимай. Оля, Любочка Степановна, иди туда. Иду. Полуба дорогу. Так, держи, си маленький. Ты кто, ты украинка? Да. Да? А що ти скажеш, якщо я тобі скажу слава Україні? Героям слава! Героям слава! Ой, я не поняла, ви обідали сьогодні? Героям слава! От добре, молодці! Оля Миколаївна, сфотографуйте мене тут. Ви знаєте, що я вам скажу? Мене ціле літо, 3,5 місяця, пущі водиці в Києві були дітки з Луганської, з Донецької області. Привозили самых-самых тяжелых детей. Это сироты, это дети домов, вот этих детских домов, дети подвалов, дети вообще, которые по полтора месяца сидели в подвалах и кроме помидоров ничего не ели. Мы их привозили на 21 день, мы их лечили, отхаживали, кормили, одевали, в школу собирали и так отправляли через 21 день. И так у нас было 150 детей. Ольга Николаевна, замрасивайте меня с этими. Привет! Смотрите, какую нам красоту привезли, ребята! А вы спасибо говорили! Спасибо! Дякуємо! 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 Ніжте на здоров'я! Ніжте, Владимировна, беріть, йди в лагерь! Проходите, проходите, здравствуйте. Подарки вам потом разрешите. Хорошо. Так, шапку, глаза откройте. Давай, сюда иди. Так, глаза откройте. Помашите ручками. А ну ручками, ручками. Ручками. Добрый день. Спасибо. Дякуємо. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Ничего. Так. Дети, сейчас организовано, тихо, заходим в класс. Мама, давай, снова так. Выходим, договорились? Нас туда, сам. Класс оставили. Дякуємо! Смотрите, бегу. Дякуємо! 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 Костя.
це не сотрудники. Я беру букву Н. Спасибо за компанию, за допомогу. До скорих зустрічей. Щоб шкандаля. Всім спасибо, так. Ми з Богом. До зустрічі на барикадах. Так, коробочку не забудь.